Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні у нас ось такий посібник. Ми починаємо курс по меншин А1.2 і заходимо, дивимося з самого початку, що ж у нас тут робиться. Є зміст, розповідають, що ми будемо вчити. Книжка, посібник невеликий, але інтенсивний. Поїхали. Перша година, die erste Stunde im Kurs в аудиторії, wie heißt du? Як ви бачите, подвійна еска. Замінює SZ, як звуть вас. Ergänzen Sie den Fragebogen und stellen Sie dann Ihre Partnerin, Ihren Partner vor. Ось такі вправки нам необхідно з вами пропрацювати. В плані, якщо я від вас далеко, ви можете це все діло писати. Для себе навіть, для себе писати. Хто бажає, можете скинути мені на перевірку. Ваше завдання зараз. Дивіться, давайте ми його перекладемо. Заповніть анкету, а потім представте свого партнера. Дивіться, Vorname – це ім'я. Familienname – прізвище, Sprachen – мовами, якими володіє людина. Hobbies – ясно, хобі. Ausbildung – освіта, Beruf – професія. Familie – сім'я, Alter – вік. Das mag ich gern. Це мені подобається. А das mag ich nicht so gern. Не дуже мені таке подобається. І у нас пішли Willkommen, сонечко. Ласкаво просимо. Wie heißt du? Як звешся ти? І heißt Tom. Я звуся Tom. Пам'ятаєте закінчення я? Was machst du beruflich? Що ти робиш по професії? Ich studiere Architektur. Я вивчаю архітектуру. Окей. І потім ми про нього робимо berichten, звітуємо. Я, das ist Tom, er studiert, він вивчає, ось наш рівень А1.1, який теж сьогодні буде на сторіночці 8. То давайте wir suchen das Hotel Maritim. Почнемо, як ви бачите, одразу юніт 13, тому що в А1.1 було 12 юнітів. Ми шукаємо готель Maritim. Поїхали. І у нас є з вами синій бокс, який пропонує, що ми будемо робити з вами сьогодні. Давайте, послухачка. Маршрут. Шпреген, розмова про що? Про напрямки. Приміром, an der Ampel fahren Sie nach links. На світлофорі поверніть ліворуч. Nach links. Jemanden um Hilfe bitten. Будемо вчитися просити когось про допомогу. Entschuldigung, eine Frage bitte. Будь ласка, вибачте, одне питання. Wortfeld – слово, поле слово, словотвір, установи та місця у місті. Граматика – місцеві прийменники плюс давальний «де» перед рестораном. І, як ми бачимо, як я вас вчила в попередньому курсі, у нас з вами ось такий от трикутничок синенький. Це означає, що у нас що? Послухачка. І я вам її запакую після цього уроку в вашому чаті. Там все буде не менше 4 разів. Будь ласка, ще раз прослухайте. Один раз зі мною і 4 за методикою викладання іноземних мов самі. Поїхали. Ім ауто в машині. Зін зі дас фото ан. Розгляньте фото, послухайте та поставте хрестик. Що є правильно? Давайте розберемо. Die beiden suchen etwas. Двоє щось шукають. Жінка каже, що карта міста правильна. Der Stadtplan stimmt. Жінка вмикає навігатор. Добре. І ми прослухаємо ще раз, ось кажуть, wer sagt das? Хто це каже? Жінка, F-ку треба поставити, der Navigator, N-ка, чи keiner, жоден із них. Після 600 метрів поверніть праворуч, abbiegen, поверніть. У вас же є словничок, як ви туди пишете слово abbiegen, якщо ви його не знаєте. Fahr geradeaus weiter, продовжуйте прямо далі, weiter далі, geradeaus прямо. Bitte links abbiegen. Будь ласка, поверніть ліворуч. Bitte wenden Sie. Будь ласка, поверніть або розверніться. Fahr zurück, їдьте назад. І у нас пропонують ось 100 тисяч метрів, це 1 кілометр. Корисна інформація на сторінці. Ну, добре. Тож, я повторю, що у вас буде послухачка в слухі, вибачте, в аудіо. 13.1. Так, ну що ж, пробуємо, сподіваємося, що це воно зараз залунає. Будемо дивитися, чи це ця послухачка, чи не ця. Пробуємо. Lektion 13. Wir suchen das Hotel Maritim. Aufgabe 1.
Nach 600 Metern bitte rechts abbiegen. 600 Meter? Ach, das ist da unten vor der Brücke. Jetzt schon nach rechts? Meinst du? Nein. Nein, das ist falsch. Was? Warum denn? Nach 400 Metern bitte rechts abbiegen. Hier auf meinem Plan steht das ganz anders. Ganz anders? Ja, wie denn? Was steht denn da? Nach 200 Metern bitte rechts abbiegen. Nein, das kann einfach nicht sein. Hier geht es noch 1 oder 2 Kilometer geradeaus weiter. Ja, was jetzt? Jetzt bitte rechts abbiegen. Nein, nein, nicht abbiegen. Fahr geradeaus weiter. Und wenn dein Plan falsch ist? Bitte wenden Sie. Hörst du? Bitte wenden Sie. Was machen wir dann? Bitte wenden So, Sie. Schluss! Bitte wenden. Mein Plan ist nicht falsch. Дальше то мы все такая ситуация. А теперь давайте подивимося. Lektion 13. Wir suchen das Hotel Maritim. Зараз мені Aufgabe 1. Вимкну, давайте розберемо. Ось цей лекціон. Так, буде нормально, сподіваюся, вам видно. Aufgabe 1. Кому буде не видно, в чаті напишете мені ось цьому. Все ми добре? Що треба вислати окремо, то я вишив. Поїхали. Через 600 метрів поверніть, будь ласка, праворуч. Вінна. 600 метрів? Ой, це там унизу, перед мостом. Зі. Вона. Уже праворуч? Думаєш? Ні-ні, це неправильно. Він. Вас? Чому? Чому ні? Навігатор знову щось каже. Ось. Через 400 метрів поверніть праворуч. Вона. Це в моєму плані, але там по-іншому. Він. По-іншому? Як? Що там стоїть? Навігатор. Через 200 метрів, будь ласка, поверніть рехс праворуч. Вона каже. Ні, цього просто не може бути. Треба проїхати прямо ще кілометр або два. Він. Так, то що там? Ось навігатор зараз буде казати. А зараз поверніть, будь ласка, праворуч. Вона, ну кричить вона, ні-ні, не повертає, продовжує прямо. Він, а якщо твій план помилковий, навігатор, будь ласка, wenden Sie. Ось цей wenden, розверніться. Давайте, у нас є контекст реверсу. Контекст реверсу, який нам запропонує... У послів. Так, яке ми слово там вендем дивимося, як? Розверніться. Бачите? Повернуть, змініть, обратіть. Розверніться. Окей. Bitte wenden Sie. Так, де ми зупинилися? Де ми зупинилися? Hörst du dich? Навігатор знову повторює. Bitte wenden Sie. Поверніть, будь ласка. Він. То що ми будемо робити? So, Schluss. Так, все. Навігатор, біте, венд, будь ласка, поверніть. Майн план, існих тварь. І чоловік каже, ну так. Да. Відповідно, повертаємося з вами в книжечку. Вам треба заслухати з опорою на ось цей шматочок, що я вам демонструвала. Вам необхідно подивитися. Я вам все-таки його вирівню і закину в групу. То що там, die beiden suchen etwas, обидва щось шукають. Щось вони шукають? Шукають. Хрестик ставимо. Жінка каже, що штаб-план правильний. Правильно? Я. І ті фрау мах дея ден навігатор Анна. Вона воює з навігатором, вона його вмикає. Ну, не знаю, на речі вона його вмикає. Вимикає, швидше за все, в кінці кінців я. Тепер давайте подивимося, що тут. Навігатор це каже фрау чи воден. Якщо 600 Анна, може, зробила перше, можна не читати. Фаге радес вайта, хто це казав? Фрау кричала, я. Bitte links abbiegen, будь ласка, поверніть ліворуч. Чи було там links abbiegen? Давайте з вами подивимося. Так. Ніби links не було, він хотів праворуч, я.
Bitte wenden Sie, будь ласка, розверніться. Це казав навігатор. Fahr zurück, поверніть назад. Ось на поверніть назад, сумніваюся, що хтось це казав. Ні. Тепер ми з вами, давайте ще одну сторінку. Я auf, an, neben, vor і hinter. В цьому посібнику вони зверху показують словничок. Auf, на, an, поруч, neben, близенько, але трошки поодаль, чим an, vor, перед і hinter, позаду. Der Blick von oben. Was sehen Sie hier? Що тут у нас? Вид зверху. Що ви тут бачите? Подивіться на словничок із малюнками і закінчіть. Der Stab ist. Добре. Якщо. Що таке штаб? Ой, я перемкнула вам. Добре, добре, добре. Де наш контекст? Реверсо. Забиваєте туди штаб. Якщо ви це слово не знаєте, ви ставите, що це МК. Це він, Der Stab. І у нас є посох, жезл, штаб, паличка і таке інше. Відповідно, робімо висновок, що це червона штучка і називається штаб. Окей, поїхали. І у нас ще дивіться, ось же ж він, це штаб, циліндр, я, піраміда, у нас є і вюрфель, і кубік. Де штаб іст, де він по відношенню до вюрфеля? Де штаб на картинці А? Він є поруч, я ось так от близенько. Über die Pyramide вони засвідчують, що він над пірамідою, я. Давайте подивимося, ставте відео на паузу і зробіть C, D, E, F, G, H, I, ось ці літери. Так. І подивимося, що у нас робиться із прийменниками. А я вам скину потім картинку. Картинку кажу, урок із цими прийменниками, щоб ви з нами погралися, як ми гралися раніше. Ні? Так, ну що ж, на літері C у нас буде unter, під, де небен. Поруч, і буде перед for, zwischen це FK, між, де буде auf, ha, hinter, позаду я, і буде in. Як вам така ситуація? Це на тому все. Карти. Любите карти? In der Stadt. То ось вам карта. В місті. Was ist was? Що є? Що? Організацію. Призначте, визначте, підпишіть все, як треба. Stadtmitte. Центр міста. І центром центр уже одиничку нам десь поставили. Ось, показали, що це великий кружечок. Нам треба знайти з вами Банхоф. Банхоф – залізничний вокзал. Дом – собор. Банк – ясно, банк. Ресторан – ресторан. Пост – пошта. Поліцай – поліція. Ампель – світлофор. Брюке – міст. І кафе – кафе. Так, відповідно, ось я вам роблю таку штучку, ставте відео на паузу. І давайте будемо визначати, що. Ой, я ж вам зрізала, не видно нічого. Ну, посібник у вас буде в групі, то ви зможете користуватися і піддивлятися, що там робиться. Я? Ну що ж, давайте дивитися, що у нас де на паузу поставили і зняли. Я? Так, ресторан, приміром. Де ми його поставимо? Там, де у нас ось п'ятірочка, я, ось номер 5, де виделка і ніж, коли хочеться поїсти. Наступне у нас буде, давайте пошукаємо банк. Де у нас банк буде? Можливо, ось це гроші, чи що це воно таке? Банк, четвірочка, як ви думаєте? Де у нас буде поліцай, шапочка? Міст Брюке, дев'яточка, ось швидше за все. Я? Подивимося з вами ампель, ось світлофор. Далі, загорнула книжку. Далі дивимося кафе, можливо, ось це, де чашка парує. Так, штат міти, ясно, вже є, ми його не беремо. Дивимося Банго. Панго, де ти у нас? Напевно, ось цей домік, де їде цю. Дивимося, лишилося у нас дома. Трієчка, собор, ось цей такий горбатий надкушений будиночок. І залишилась у нас шістка пошта, там, де конверти, швидше за все. Так, добре. Hören Sie, давайте останнє це подивимося. 302. Hören Sie das Gespräch im Auto weiter und kreuzen Sie an. Воно не закінчується далі ця ситуація. Нам треба зробити richtig falsch. Die beiden suchen im Hotel. Двоє шукають готель. Добре.
Чоловік допомагає, він знає готель. Жінка каже, що готель неподалік. І у нас презенс. Урок по презенсу обов'язково я теж скину, щоб не було у вас дірок. Хельфен, хільфст і хільт. Це зміна кореневої голосної. Але я вам не просто на презенс скину, закінчення я, а зміна кореневої, як ми теж топлися із цим. Так, значить, це у нас буде трек 302. Добре, це ще попробую його знайти в цій папці. Шкода, що немає його на сайті, так, щоб вигрузити. І було підписано вправо 4. Ну, вже як є така ситуація. Так, це мені треба зайти в лекціон 15. Це не 15, мені треба 13. А де ж він тут? Зараз, мої хороші. Лекціон 13 мені потрібен. 14 знайшла, 13 9. А є. Якщо сортувати його за іменем, було б класно, але нема тут такого. 13, 13, 13, 4. А ну давайте цей заслухаємо зараз. Оно чи не оно? Так. Зараз подивимось. Одразу перемкну вам на транскрипцію, щоб. Aufgabe 4. Hallo? Entschuldigung, können Sie uns helfen? Ja, bitte. Wo ist denn hier die Altenburger Landstraße? Altenburger Landstraße? Oh je. Ich bin auch fremd hier. Wir suchen das Hotel Maritim. Kennen Sie das? Hotel Maritim? Nein, tut mir leid. Wie gesagt, ich bin nicht von hier. Trotzdem Dankeschön. Vielen Dank. Bitte. Gern. Entschuldigung? Ja? Kennen Sie das Hotel Maritim? Das Maritim? Ach, da sind Sie hier aber ganz falsch. Das ist ja in der Stadtmitte. Ach, das Maritim ist im Zentrum? Ja, zwischen dem Bahnhof und dem Dom. Und wie kommen wir dahin? Also, jetzt wenden Sie zuerst mal. Und dann fahren Sie einen Kilometer zurück. Їм треба буде повернутися, як навігатор і казав. Так, зараз я вимкну ці позитив. Треба запам'ятати, щоб вам скинути це все діло. Давайте розберемо. Вітаю, вибачте, а чи не могли б ви нам допомогти? Так. А де тут та Altenburger Landstraße? Altenburger Landstraße? Я тут чужий. В'язухин, ми шукаємо готель Maritim. Ви знаєте, де це? Готель Maritim? Ні, на жаль, ні. Як то кажуть, ich bin nicht von hier. Я не звідси. Ну, тим не менше, дякуємо вам, дуже дякуємо. Будь ласка. Задоволені. Entschuldigung, пробачте, уже до баришні вони апелюють. Я, так. А ви знаєте готель Maritim? Maritim? Ага. Але ви знаходитеся від нього далеко? Да, естя, він знаходиться в центрі міста? Maritim в центрі міста? Ну так, між вокзалом і собором. А як ми туди потрапимо? Ну, спочатку розверніться, а потім поїдьте назад 1 кілометр. Ну, що ти зробиш? Така ситуація. Так, повертаємося в книженці. То як буде, яка правильна відповідь? А, Б і С. Ану, ставте відео на паузу, якщо вам треба, я, і будемо з вами розбирати. Тож, А буде richtig, а Б і С буде фальш. А чому? Чоловік не допоміг, а фрау не казала, що готель in der Nähe. Все, ми тут з вами зупиняємося, мої хороші. І завтра ми будемо працювати далі. Ось свій шенміль ми сьогодні дивилися über, nach, unter, під, in, в. Знову з готелем якась там епопея. Треба буде розібратися. Датів, номінатів, ну все як положено. Та, мої хороші, я вас вітаю з першим уроком. Зараз вам побумкає в той приватний чат купа уроків і купа завдань до цього всього супроводжуючи. Я на зв'язку. Ви знаєте, що ви можете до мене звертатися, і я вам допоможу. До зустрічі, мої хороші. Побачимося вже завтра.